Всім привіт! Будемо малювати, вивчати, як малювати емоції. Ті, хто займається мультиплікацією, дуже важливо вміти малювати емоції. Так, тут тепер просто буде без лиця і просто брови, очі і рот будемо вчитися малювати. Так, півкруга, тут теж як веселка зверху. Так. Крапочка, носик я не акцентую увагу, так, тут язичок, зуби, якщо будуть у вашого героя зуби, так, і брови, звісно ж, треба виділити темні. Можливо, мені треба було маркер взяти, не біда. Ну, це була радість, да? Далі намалюємо таке щастя, у якого бровки домиком. Як кажуть, там співається в пісні «Бровки домиком», похож на маленького сонного гномика, да? Так. Так. Бачите, я як дві веселочки намалювала. І тут півкруга, знову пів. І очки. Заштрихуємо їх. Ось такі. Так. Ось таке, це може. Я вже казала, що можна їх використовувати як на тваринок, так і на людей. О, далі. Здивування. В здивуванні теж будуть бровки. Ось так, як веселка. І очі. Ось так будуть. Здивовані малесенькі. Тут видите, коли люди не добрі, да? Не такі великі. Так, і ротик відкритий. Ну, брови можна заштрихувати. Далі. Недовіра. Як будемо ми її малювати? Одна брова так поплила, друга. Ближче. Я заштрихую їх, щоб гарніше було. Одне око більше буде. І таке от більш дугоподібне. А інше буде ширша така дуга. Так. Тут великий. Так. Буде в стороні. Так, в сторону, тобто я сюди і всю сторону збігаю. Так, ну, можна додати там віки. Так, втомився. Як буде він, якщо він втомився? Одна бровка, друга точнісінька так, але трошечки нижча. Так, оченятка, так. Друга, опускаю вниз, так, дуга, заштрихую, раз він втомився, в нього ротик перевернутий донизу. Да? Ну, щось таке. Далі, сердитий. Сердитого брови. Ось так. Очі з-под бров. Да? Кажуть, у сердитого, у недовірчого, що недовіряє, недовірливого. Із-под бров. Так. І буде ось так. Губи будуть перевернуті як вниз. Так, той, що боїться. О,
Ой, ну давайте. Сюди. Так, одна брова, друга. Очі в нього великі. Так. І малесенькі ці. Може, треба було їх вище поставити, щоб було видно, що він боїться. Давайте ще отак йому зробимо. Оп. Ну, так вийшло. Не це. Так. Давайте попробуємо злого намалювати. У нього брови будуть ось так. Дивиться він на того, на кого сердиться, да? Губи будуть у цій стороні. Так, якого би ще намалювати? Давайте такі, що обідився, да, засмутився. Бровки теж доміком. Бачите, противоположно тут злий, він тут добрий. Да? І такі оченята. Тут сльози в очах. Да? І що? Посмішка буде перевернута вниз. Коли дітки хтось малює, дуже-дуже-дуже схоже на оцю. Він, да, він хоче, щоб у нього все вийшло. А ну ви коли малюєте, чи так ви малюєте. Так, і язичок. Не знаю, це заняття попробуйте самі, адже ніколи, напевно, ви не думали, що брови грають роль таку. Давайте такі, що стісняється, як казати, ой, як то по-українськи, соромиться. О. Так. Тут його очі. Він дивиться на низ, да? От, якщо ще додати їм. Буде так. Добре, дякую за увагу. Я сподіваюся, що це вам було корисно. Пишіть, що було не так. Буду удосконалювати своє відео. Чекаю на коментарі. Бай-бай.